Її не наздогнати, лічені секунди, і спортсменка вже на висоті. Для 27-річної Тетяни Колкотіної стрімко підніматися на запаморочливу висоту – звичайна справа. Дніпрянка – дворазова чемпіонка України зі скелелазіння на швидкість. Її останній здобуток – золото на чемпіонаті України у Маріуполі. Він завершився кілька днів тому, розповідає скелелазка. Чемпіонат України проходив в виді скорості в одному виді. Взагалі в скелелазіння три види, вони кардинально отличаются друг от друга. А лазание на скорость – это нужна взрывная сила. Мы больше, вы знаете, похоже, как легкоатлеты, есть стайеры, которые бегут длинную дистанцию, а есть спринтеры. Вот мы больше похожи на спринтеров. Швидкість і драйв – її покликання. Дівчина згадує, вона народилася бути спринтеркою. Тільки не на бігових доріжках, а на стіні скеледрому. Її особистий рекорд на дистанції 15 метрів – 8,4 секунди. Світовий рекорд – 7 секунд. Тут же у нас дві траси, і спортсмени бігуть по стіні на скорість, хто кого обгонить. И вот этот вот драйв, когда речь идет о десятых, о сотых, вот этот вот просто касание финиша там в доли десятых, и мне всегда так просто заводило меня это, поэтому мне всегда нравилась скорость. Я всегда знала, чем я буду заниматься. Але Тетяна не лише титулована спортсменка, а ще й тренерка. Свої знання та досвід вона передає іншим скелелазам. Серед них і 8-річна Вероніка Литвиненко. Дівчинка розповідає, зайнявшись цим спортом, подолала свій страх висоти. Мне нравится, что я научилась лезть по скалам, и теперь я не боюсь высоты. Я хочу, чтобы я была спортивной. И мне очень нравится здесь быть. Здесь много интересного. 18-річний Артем Глушко – один з найкращих учнів Тетяни. Він – срібний призер Кубку Європи і учасник юнацької збірної України. Хлопець зізнається, він просто кайфує від цього виду спорту, особливо від швидкості. Але щоб вдало виступати, треба багато тренуватися. Розтяжка має бути, сила має бути. Дуже складно координуємо спорт. Робимо розтяжку, робимо спецупражнення, розтягуємося, потім йдемо на траверс, лазаем траверс, где-то, ну, не знаю, минуты две, чтобы привыкнуть к зацепам, к цепкости. Зараз дніпровські спортсмени готуються до Кубку України. Він відбудеться у вересні в Дніпрі. А головним стартом року для найкращих скелелазів країни стане Чемпіонат Європи. Саме там розіграють ліцензії на Олімпіаду в Токіо 2021 року. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».